Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже цікавий гість. З вашого дозволу ми сьогодні поговоримо не тільки про зраду, хоча, може, там теж буде зрада, я не знаю, як пойде, як то кажуть. Але, ну, зрештою, треба не тільки про політику, війну і все решта говорити, хоча все одно ми будемо і про політику, і про війну, але все-таки загальна тема. У нас будуть книжки, друзі. Я, чесно, дуже заздрю тим, хто зараз їх може читати, тому сподіваюся тим, хто читає книжки. Це відео буде дуже цікаве, тому що у нас сьогодні в гостях людина, яка виходить вже, скільки ви років цим займаєтесь? Вже? 33. Да, дякую дуже. 33 роки займається, ну і, власне, є власником і ще й головним редактором, що дуже важливо. Ну, напевно, одно з найбільш успішних за весь час українських видавництв, яким є видавництво «Фоліо». Ну і по назві ви зрозуміли, що у нас в гостях, звичайно, Олександр Красовицький. Добрий день, пане Олександре. Доброго дня. Дякую дуже, що прийшли. От ми з вами зустрічаємося десь так раз на півроку, і це так дуже добре, мені здається, дає відчути пульс книжкового ринку в Україні. Давайте так. Отже, задам питання. Якщо порівнювати з тим, що було десь, а ми з вами зустрічалися, якщо мені пам'ять не зраджує, десь в червні, щось таке, да? Що відбувається? Зростання, загальне. Зростання, зменшення, якісь загальні тенденції. Давайте поки що про загальне поговоримо. Я думаю, що в порівнянні з червнем ринок зріс приблизно на 10-15%. Ви чи саме ринок? Ринок. У Фоліо середній наклад не зріс. Ми збільшуємось за рахунок того, що ми суттєво збільшили кількість назв. Асортимент. Ніколи, да, асортимент ніколи на протязі цих 33 років ми не мали такої кількості назв, як ми видаємо, але ми мали набагато більше наклади раніше. Я вважаю взагалі, що в зв'язку з тим, що український ринок нарешті вивільнився від ролі філії російського, то буде зростати в першу чергу кількість назв. Читачам це сподобається, бо конкуренція вже йде за авторські права при перекладах. Я думаю, що те, що зараз відбувається, коли багато видавництв почали свої серії класики, я думаю, що це абсолютно правильно і слушно те, що це відбувається, але в якийсь момент мої колеги зрозуміють, що класика, при тому, що не потрібно платити за права, це все-таки теж непростий бізнес, бо потрібно весь час розбиратися, що відбувається на ринку. Ну, там 12 видань Орвела знаходиться, чи 18 їх зараз. Ну, да. Там 25 видань Тигроловів, чи 30, і чи є сенс робити чергові Тигролови, чи надрукувати якусь іншу книжку Багряного, наприклад, Марусю Богуславку, яку ніхто там не друкував, і так далі. Тобто класика – це теж складний бізнес, як і все інше. Тому сьогодні я би оцінив кількість назв на вільному ринку українському приблизно в 16 тисяч. Тобто 16 тисяч авторів, ну не авторів, там умовно, а книжок. Книжок, які активно продаються, їх взагалі більше, може їх там і 50 тисяч можна знайти, але те, що в книгарнях, це... Найменування, грубо кажучи. Да, приблизно 16 тисяч найменувань. Півтора роки тому можна було сказати, що саме українських видавництв кількість найменувань була десь 8-9 тисяч. Тобто зростання майже вдвічі. І да, за цей час ринок не повернувся до ковідний 19-й рік. Ринок загальний обсяг туди не повернувся ще. Тобто я бачу, що зростання буде, може, не до такої цифри, як раніше, але воно буде, ще далі буде. Але вже буде повільніше. При тому, що сьогодні новий тренд – це відкриття нових книгарень весь час в Києві, в регіонах. А чому? Це вигідний бізнес? В чому прикол? Хтось очікує, що держава виконає обов'язки по закону, який ухвалено 20 червня 2022 року, де є компенсація за оренду. Вже в військовий час приймалося це, але в цьому році не було виконано. Не знаю, як буде в наступному. Хтось... Я думаю, пане Олександре, що в наступному році слід очікувати, і, ну, повірте на слово, я, ну, не мені вам пояснювати про бізнес, але чесно, ви ж прекрасно розумієте, в якій п'ятій точці зараз знаходиться наш бюджет, і тим більше абсолютно, абсолютна невизначеність, що з ним буде
плані фінансування від наших західних партнерів. Тому ви самі розумієте, що якщо що, то от, це не те, що секвестр. Подібні речі, це навіть розглядатись не буде. Це типа, а що? Але хтось вважає, що війна закінчиться і повернуться люди, і стане більше покупців. До речі, майже не відкриваються книгарні в Харкові, в Запоріжжі. Не відкриваються. Майже. Вони є. Ну, ті, що є, ті є, так. Да. Ну, видавництво «Віват» відкрило ще одну книгарню в Харкові в цьому році. В Миколаєві ті, що є, та є, ті є. Навіть в Херсоні пару книгарень є. Боже, бідний Херсон. І потрібно зрозуміти, що, може, там книжки потрібніші, ніж в інших місцях. А є кому купувати? Давайте я скажу так цинічно. Є. Якщо людина не має роботи і має вільний час, щоб сидіти, очікувати черговий прильот, то вона повинна кудись уходити. І оцей ескапізм, який є, читання книжок в даному випадку є ескапізмом, він визначає ще одну тенденцію книжкового ринку. Угу. Якщо рік тому я міг сказати, що у нас два тренди – українська класика і українська історія – то тепер я скажу так, у нас два тренди на ринку – любовні романи, фентезі. Ясно, це люди тікають від реальності. А те, про що я сказав, воно теж є, але воно може там на 6-7 місцях. Тобто вибух патріотизму пройшов, і тепер люди хочуть сховатися від цього щоденного треша, який з усіх боків їх... От я в цьому впевнений, що люди, які читають, вони вразливі, безумовно, і вони знають, куди збігти. Я їм заздрю, пане Олександре. У мене такої можливості немає. Я собі не можу дозволити. Не те, що дозволити. Просто так класно, коли людина може відкрити. Ні, я це знаю по дитинству. Це так класно, коли ти відкриваєш, хопа, і ти в інший світ попадаєш. Ну, неважливо, про що книжка, ну те, що тобі подобається. Я отак не можу. Я реально так заздрю цим людям, які реально от можуть зараз дозволити собі. Просто забути на пару секунд про все. Я чесно, як це у людей виходить? Ви як людина, яка і видавець, і письменник, як це можна? Ну, я не розумію. Ну я якраз ховаюся в те, що писати, а не в те, що читати. Ну так, чи писатель, так. Ні, ну я вам дуже заздрю теж, це дуже круто. Ні, ну я згоден з вами. Коли ти починаєш хоч щось проговорювати сам, то трошки легше стає, напевно. Чи щось придумувати. Ага, я зрозумів. Значить, про любов і про фен. І так само більше жінки читають, ніж чоловіки. Ми знаємо, скільки купують. А хто це? А хто читає далі, складно сказати. Да. Купують від 65 до 70% жінки. Угу. А потім будуть казати, що чоловіки розумніші. Ну-ну. І такі, да, любовні. А любовні романи які? От мені цікаво, наші, чужі, там? Все переклане. Тобто наших не читають, так? Да? Їх дуже мало на ринку. Те, що є, читають, але, вибачте, світові бестселери в першу чергу. Наприклад? Ну, я сучасну не знаю. Анжеліку там, ну, ту нещасну? Ні, це все відмерло. З класики є Олкот, є Джейн Остін, є Шарлотта Бронте, її сестри, це все існує. Це понятно. Але більше читають сучасну літературу, ту ж саму, яку читають в іншому світі. Ну, наприклад, ви розкажіть, я ж реально людина дика, темна, що це мається на увазі? Ну, наприклад, є книжка, яка зараз виходить українською в клубі сімейного дозвілля, «Четверті крила» чи «Четверте крило». Це просто світовий супербестселер, да. Це фентезі любовне. Да. Ми ж маємо вже світ, який ринок інтегрований, і якщо через Goodreads активні читачі, чи бачать, що це читали десь в Америці 3 місяці тому, то вони ж питають видавців, чому досі немає української. Цікаво. А до речі, от завжди хотів спитати, наскільки великий зв'язок, ну скажімо, тобто, чи, ну окей, як би так правильно сформулювати, наскільки великий от зв'язок між видавцем і у нас, і читачем, тобто, грубо кажучи, наскільки от читач, ви йдете на контакт з читачами, тобто, умовно, там, вам приходить лист на емейл, чи там, я не знаю, у вас там в Фейсбуці, чи там в Інстаграмі пишуть, пан Олександре, нам треба така книжка, пан Олександре такий, єсть. І через там місяць книжка є. Чи це не так працює? Ну, так швидко це не працює, ну, я жартую. Але я можу сказати, що особисто я весь час читаю і
і те, що пишуть там в Телеграмі, в Фейсбуці. І самі пишуть, а що ви читаєте, друзі? Да. І питаю люблю, для цього, да, щоб подивитись температуру по палаті, але я розумію, що ті, хто кажуть це у мене в Фейсбуці, це... Нерелевантна історія. Абсолютно, так. Да. Але це те коло людей, яке я знаю, яким я довіряю, тому так. Да. Да, іноді, коли це стосується класики, я реагую швидко на подібні речі, бо у нас є багато підготованих книжок, які колись видавались, фоліо, які зараз не... А я дивлюсь, чому мені 5 людей написали, що вони хочуть саме цей роман. Так давайте я дістану цей переклад, який ми колись видавали, і перевидам. Угу. До речі, я хочу розповісти свіжу історію про класику. Ми перевидали перші 2 томи зібрання творів Павла Загребельного, якого я вважаю найбільшим українським письменником радянського часу, ну, з тих, хто не був знищений, безумовно, і який не став застарілим через те, що радянський час закінчився. Останні 10 років його життя я з ним активно спілкувався. А він щось писав ще? Він писав. Постійно писав. У нього була пауза перед моєю з ним зустрічю в 98-му році. Коли ми зустрілися, перша розмова продовжувалась 6 годин. І мені було незручно спитати, а де ж нові книжки? Це йому скільки років було на той момент? На той момент було 73, мабуть. Ну, я вам скажу, що це вже такий солідний вік. І я все-таки це питання задав, коли ми дійшли до калитки. І він каже, пішли назад. І він віддав мені роздруківку, ксерокопію рукопису того роману, який був написаний за 2 роки до того і не вийшов книжковим виданням. Цей роман, я вважаю, одним з найкращих у нього «Юлія» або «Запрошення до самовбивства». Це, можна сказати, історично-любовний роман. І де всі жінки головного героя мали одне і те ім'я, і були більш-менш подібні одна на одну. Він закохувався в один і той же образ. І я за ніч в потязі прочитав цей роман, подзвонив, домовився, і ми через 3 місяці видали тоді цю книжку. Це в якому році? Це 99-й була, вийшла. Після цього ще був «Брухт» і «Стовпотворіння», 2 книжки. І те, що я можу зараз розповісти, він писав, коли його не стало, він писав 2 романи. Я не буду розповідати повністю всю історію того, що я знаю, але можу вам сказати, що мені здається, що один з цих романів зараз знаходиться в Москві. В смислі? Недописаний. А хто ж його туди вивіз? Ну, там складна їх сімейна історія. Поки що я не готовий повністю розповідати. Але рукопис частково недописаного ще одного роману, який я колись бачив при житті автора, я нещодавно отримав. Там всього 60 сторінок поки що. Є купа матеріалів до роману, але немає. Він дуже сильно його заховав, коли, мабуть, відчував, що все буде погано. Разом з оповіданням, недописаним, але воно датоване за місяць до смерті, автобіографічним оповіданням. Цікаво. Це дуже складна історія там із авторськими правами. Є причини, чому ми 15 років не видавали його книжки, але зараз 2 томи вийшло. Ці 2 томи – це роман «Тисячолітній Миколай», який я вважаю головним його творчості. Я про це йому казав і отримав підтвердження, що він теж, ну, він не так сказав, він сказав, я з усіх книжок більше за все люблю цей роман. І ще один, який називається «Зло». Чому «Зло»? Бо це справжня назва. І всі радянські часи книжка виходила під абсолютно іншою назвою. Само собою. Це один з перших його романів. Він прийшов в видавництво, віддав рукопис і отримав назад рукопис на третину менше, який потім вимушений був погодити, бо молодий письменник.
іншу назву. Книжка називалась «День для прийдешнього». Фоліо колись видала справжню книжку. Це роман про київського архітектора, який на початку 60-х бореться проти забудови Києва п'ятиповерхівками. Написаний на початку 60-х. А ще там було скорочення, бо було скорочено його справжню історію про те, як він півроку провів під Москвою в таборі фільтраційному після того, як був в німецькому полоні. Це теж було заборонено. І ми встигли при його житті, це була остання книжка, яку ми тоді видали, вона так і називалась «Зло», вона буде видана в січні, а до того вийдуть ще «Роксолана» і «Я Богдан». Ну, до речі, мені цікаво, от дуже цікаво, будуть читати, люди цікавляться, люди будуть купувати, тобто люди пам'ятають отакі загребельні? Ну, по-перше, це залежить не чи тільки від нас, а умовно від вас, від журналістів. Ні, так я ж чого вас запрошую, пане Красовицький, для цього і запрошую. Я можу сказати, що ми вже почали видавати книжки Дімарова 3 роки тому. Те, що ви казали, цей роман, да. Але вже є 11 томів. І що, купують? Ну, вже 5 з них ми додруковували, а романи «Будуть люди» ми додруковували 7 разів. Яка там наклад, якщо не секрет? Ну, от 7 тисяч. Це мало. І все-таки це книжка, яка майже 1000 сторінок. Ой, складно. Як і романи Загребельного теж. Да, в нього дуже, дуже багато, да. Тому я взагалі розраховую створити, ну, скажімо так, спільноту читачів, яка читає українські романи не тільки сучасні, а Дімаров, Самчук, у якого багато великих романів, і які зараз виходять один за одним, Чайковський, який був українським письменником, незаслужено забутим, Богдан Лепкий. Угу. І все це в одній серії, це якісні видання на гарному папері, з нормальним шрифтом, для того, щоб люди могли насолодитись, коли не буде світла, вибачте, або, якщо буде світло, ще краще, читання в зимній період. Цікаво, цікаво. До речі, повертаючись до фентезі, яке фентезі читають? В першу чергу, це фентезі молодіжне. Це книжки для людей 14-18, 14-20. Сапковського читають? Сапковського читають, але його вже знають. Я ще раз хочу звернути увагу на те, що читач став вимогливий до того, щоб швидко-швидко прочитати те, що прочитали в Європі та в Америці. От так навіть. Цікаво. Тобто Фоліо не працює на цьому ринку. У нас інші задачі, да, але я бачу, наскільки швидко книжки з'являються на прилавках. Тобто такого, от, скажімо так, часового лагу в 2-3 роки, ну, до 5 вже нема, так? Да? Півроку максимум. Це дуже цікаво. А іноді одночасно. Але ж це дорого. Ну, я вибачаю, чи ні? От виправте мене, будь ласка, ну, одразу купувати авторські права на книжку, ні? Ну, це безумовно дорого. Я можу навести інший приклад. Я, мабуть, колись у вас в ефірі розповідав про романи, умовно, нові Луї Фердінанда Селіна. Да, ой, клас, це дуже цікаво. Перший роман «Війна» вийшов у нас всього через 4 місяці після французького видання. І що? Як, до речі, прийшло? Дуже добре продається. Хороший був письменник, це факт. Да, і буде ще, ну, він тоненька книжечка, а скоро буде ще одна товста, роман «Лондон». Це один з ключових його творчості, але його не було через те, що він вважався тим, що загинув, а рукописи не горять. Через, страшно сказати, 75 років після того, як було пограбовано його квартиру бійцями спротиву французького в 44-му році, знайшовся рукопис. Вони подбали, щоб він не був втрачений. Вони забрали рукопис, щоб він на ньому не заробив, потім тримали його, щоб не заробила його дружина, яка прожила майже 110 років. І добились того, що він залишився, був відредагований ще раніше і вийшов. Тобто, ви хочете сказати, що люди, які, ну, це повертаючись до цієї історії, що люди, які пограбували його квартиру, мали настільки прям стратегічне мислення, що вони розуміли, що Селін може і паскуда з точки зору, скажімо так, нагального політичного моменту, але книга настільки хороша, що її варто зберегти?
Це відомо, бо вони пограбували квартиру не заради цінностей. Та це свідомо. А вони свідомо забрали рукописи. І вони свідомо... А хто це був вже відомо? Потім, відомо тільки, що це були бійці спротиву, ну, але відомий їх адвокат, якому вони надали це завдання, що після адвокат їх знає, хто це був? Да, але його вже теж немає. І вже ніхто не скаже, хто це. Може бути та людина, який цей адвокат перед своєю смертю передав рукописи. Це один з відомих французьких театрознавців, який офіційно отримав від нього завдання видати потім, прокоментувати і відредагувати. Да, цікава історія. Ні, ну це правда цікава історія, це ж не думатись. Значить, ті, хто грабував, це були, я думаю, освічені люди, дуже освічені люди. Впевнений. Ну, ж їх грабував. Вони свідомо туди прийшли і це зробили. Це дуже цікаво. Вони ж навіть не знали, чи він виживе тоді. Там більше кубометру рукописів. Охренеть. Кубометр – це скільки? Це дофіга, коротше. Для паперу це дійсно дуже багато. Так, да, і ми ж тепер розуміємо, що десь лежать, мабуть, книжки, які писав Селінджер. Відомо, що він як мінімум дві книжки написав. Так. А може він написав і 50. Він 50 років не був ну, типа, вроді ж казали, що він більше не писав нічого після цієї книжки. Цього після ніхто не знає. А він же сам жив, він же від Людьки, як від Людьки вижив, да, правильно? Да. Але у нього є діти, яким належать права, все там, все працює. Так, а звідки тоді інфа, що у нього можуть бути ще книжки? Це так здогадка, чи ви так серйозно знаєте, що може бути? Я серйозно знаю, що може бути. Ну, не те, що я там великий фанат Селінджера, але ну, це цікаво. Це ну, цікаво. Раз ми вже говоримо про цю тему, я можу вже сказати. Навесні в Фоліо вийде останній роман Габріеля Гарсія Маркеса. Круто. Хоча от кого я терпіти не можу, це його, вибачте. Я латиноамериканську літературу важко сприймаю. Ну, ні, купуйте, будь ласка, що вам подобається. Я тільки свою точку зрозумів. Я його читав. І кожного разу думав, а чому це так круто для всіх? Ну, в мене багато коли так буває, в мене поганий смак, окей, я це визнаю. Але це, напевно, круто. А яким чином це пов'язано з тими? Це теж якийсь загублений роман був чи ні? Ну, це був останній, який він вважав, що не потрібно видавати. Чому? Ну, плохо, бо він був старий, і він думав, що може це погано. Я не знаю, ще не читав. Цікаво. Але я знаю, що він вийде в тому числі і в Росії. Це плохо. І думаю, що раніше, ніж у нас. І діти вирішили, що потрібно видавати. Поняв. До речі, ви всі книжки читаєте, що у вас виходять? Ні. А як ви вибираєте, що читати? Ну, якщо це нові переклади, я всі читаю. Якщо це класика, то я майже не читаю. Та я думаю, ви і так уже все прочитали сенс. Що ви щось не читали в класиці? В українській класиці я багато не читав. Ну. Пане Олександре, покажіть мені, хто в українській класиці багато хто чи читав. Ну, поговоримо за 10 років. Ну, я просто до того ж веду, що тут ще велике питання, що у нас класикою вважають. Мабуть, теж питання достатньо дискусійне, насправді. А оце залежить вже в тому числі від нас, видавців. Ну, а Джадан – це класика вже? Ні. Чому? Депешмот якийсь, який на 4-му році був написаний. Це класика чи ні? Ні, це просто ретро. У мене є ця книжка, тому і, кстати, вашого видання, тому я і питаю, це класика. А я її купив, здається, ще коли мені було років 20. Тобто це було 19 років тому. Вона вийшла, я думаю, що в 2000-му. От може, десь, так, оце видавництво таке велике, з жовте з червоним, так, Депеш Мод великими. Да. Ви мене купили вже обкладинкою тоді. Тому що ну, для молодої людини це виглядало огоньок просто. Зараз би, звісно, не купив, а тоді зайшло, як діти в школу. І ще надпись зараз для вас Україн. Інші обкладинки просто потрібні. Для мене зараз вже Селін потрібен, я вам скажу, судячи з настрою. Бо він, його такі жолчні книжки, мені це дуже завжди подобалося. У нього такий стиль, знаєте, як у прозектора, який печень потрошить. Тому мені завжди Селін подобається. От буде зараз переведення «Подорожі на край ночі» в виправленому перекладі. А там би якісь помилки були. Щас. Ні, ну це той же перекладач просто вирішив оновити. Заімпровити. І от якраз продовжуючи про те, що пан Олександр їздить по країні як письменник і видавець, ви хотіли про бібліотеки, я так розумію, наші побутих ситуацій. От поясніть, будь ласка, що ви маєте на увазі, тому що це прям дуже важливе питання. Я влітку цього року і восени приїхав
по 16 містам і селам Бессарабії та іншої частини Одеської області. Це серйозно. Я проїхав по 7 бібліотеках на півночі Рівенщини і Волині. Чому були вибрані ці регіони? А це регіони, де максимальне голосування людей не за Україну. Чому? Теж зрозуміло, бо там Білорусь поруч, там завжди соціалісти-комуністи були депутатами, а південь – це ж такий південь, який максимально далекий від України, де до 16-го року не було доріг. В бібліотеках Бессарабії майже 90% книжок або радянські, або російські. Вони зачитані до нуля. Ну, є виключення, Ізмаїл, скажімо, виключення, Білгород-Дністровське виключення. Але ну, ти приходиш в бібліотеку в Ріні, або в Біляєвці, або в Сараті, і ти бачиш, що Донцова, Устінова, Лук'яненка, Леонов, і це все займає ну, абсолютно більшу частину. Донцова в бібліотеці? Не просто, вона панує там. Покупці не знають інших читачі, інших авторів. Їм це скормлювали багато років. Слухайте, я знаю, у мене ідея шикарня, пане Красовицький. Можна казати, друзі, новий випуск Дар'ї Донцової, а впарювати Донцова. А? І вони такі... У фолі є три томи Донцова. Що-то нове, да? Какая-то так, вона так цікаво по-новому пише. А ти, да-да-да, це Донцова, читає українська. А? Як вам ідея, пане Красовицький? Да. Ой, але, вибачте, тут реальність така. Місцева влада не виділяє коштів взагалі. Кількість бібліотек скорочена, а ті, які є от з такими фондами. Люди до цього поступово звикли, іншого, іншої альтернативи немає. Шкільна класика, яка туди потрапила давно, зачитана до нуля. Небагато книжок, які потрапляють через інститут книги, ніхто не знає, хто ці автори. Тому вони просто стоять пиляться. Да, і вибачте, сьогоднішня ситуація така. Є закон, який російських авторів ставить тепер від прийняття останніх змін до цього закону, книговидача в бібліотеках прирівнюється до реалізації книжок, і це означає, що те, що й робиться, порушення, пряме порушення закону. Так, що, не знаю, ніхто не може заставити громаду прибрати ці книжки з бібліотек, ага, це їхня власність, ага. Але книговидача, вибачте, читайте закони. Тобто, які ніхто не читає. Стоїть, але якщо ти її видаш, це вже кримінал. Да, але а ніхто не читає. Ну, викинути можна, якщо місцева влада вирішить. Ага. Але якщо вона викине, то вона закриє бібліотеку, бо іншого немає. Справа ж не тільки про конкретно Донцову. Дікуха. А ми можемо сказати і про якусь радянську чи пострадянську літературу, да, її багато. А вона вся з передмовами марксистськими. Вона вся вже виглядає, ну ви розумієте, старі книжки давно фізично зношені. Але тоді потрібно закрити бібліотеку. Давайте зрозуміємо, що питання не про те, що є поганий бібліотекар в селі біля Рені, скажімо. А питання про те, що відсутня державна політика в галузі, книгарні, бібліотеки, видавництва, письменники, вони знаходяться в одному пулі. І потрібно сказати, ось дорожня карта. Нам потрібно замінити в бібліотеках на сьогодні приблизно 180 мільйонів примірників. Може, у нас нема грошей на 180? Давайте скоротимо мережу бібліотек і замінимо 120 мільйонів. Але в такий-то термін, і ви, шановні бібліотекарі, повинні знати, що ви в свою бібліотеку отримуєте книжки на таку суму чи таку кількість примірників, тоді ви спішіть зараз, а потім ви отримаєте, і все буде нормально. Я просто от хочу зрозуміти в плані бібліотеки, такий один, ну, ми вже з вами говорили на цю тему, але черговий раз не згірш проговорити. От, умовно кажучи, зараз же є така, знову ж таки, побутовий міф, що, типу, зачем ці бібліотеки взагалі потрібні, все одно там ніхто читати не буде, так далі. Але от ви дуже правильно пояснили, для кого ці книжки потрібні. Ну окей, ну от, наприклад, село, умовно кажучи, біля Рені. От скільки там приблизно населення? Давайте, ну, на прикладі конкретного села спробуємо от цей механізм. Там зібрати. Багато населення. Ну, по-перше, ну, наприклад, я можу вам назвати там місто Біляєвка, там от, наприклад, воно. 20 тисяч. З 9 бібліотек залишилася одна.
Так, значить, одна. Ну, от умовно кажучи, що б, от, якби вам сказали, пане Красовицький, зробіть правильний бюджет, що б, як би ви цю бібліотеку робили? То що туди треба завести? Ну, по-перше, я би знищив цю будівлю, в якій навіть туалету немає. Ремонтувати нема сенсу, так? По-друге, я би дав іншу зарплатню бібліотекарям, бо їх двоє на зарплатні 3700 кожна. І вони, вибачте, напевно, не молоді вже дуже, да? Вибачте, так не можна працювати, да. І я би безумовно сказав, щомісяця ви повинні отримувати 100 нових книжок. Небагато, але щомісяця. І головне в цьому, не потрібно одразу всім бібліотекам надати от стільки книжок. Потрібно сказати, ви завжди будете їх отримувати. Угу. Співфінансування – держава, місцева влада. А там, де місцева влада проти, вибачте, потрібно примусити. Крім цих 20 тисяч, у них є величезна кількість переміщених осіб. Ага. Всі переміщені особи, майже всі ходять в бібліотеки, вони втратили свою власну бібліотеку. Ага. В Бессарабії в кожному населеному пункті, до речі, Біляєвка – це не Бессарабія, це кордон з Придністров'ям. Ага. В кожному населеному пункті там багато людей, які приїхали з Донеччини, Луганщини, з Харківщини, з Херсонщини. Вони працюють, вони там вже знайшли нове місце життя, у них немає книжок вдома. Ну, тобто, грубо кажучи, це знову підходимо до питання, ви отримуєте 100 книжок. І це виходить. Окей, а питання, ну, які саме найменування книжок, от, якби знову ж таки ви керували? Тут повинен бути баланс. По-перше, це пов'язано з тим, що бібліотекарка чи бібліотекар у себе знає краще, що хочуть люди. Тому приблизно половина – це повинно бути те, що вибрав бібліотекар, угу. А половина – це те, що сказала держава. А ви повинні отримати книжки, які у вас будуть в фондах. Наприклад, того ж Донцова, наприклад, Івана Франко, і не тільки художні твори в шкільній програмі. Це Міносвіти має визначати, да? От, наприклад, Мінкультури. Мінкультури, пробачте. Або Інститут книги, або експертна група, яку спеціально один раз зберуть, яка вибере. Сяде і зробить перелік класики, да. Як ви кажете. Да. А далі видавці хай конкурують між собою за якість, за ціну там, і так далі. Для того, щоб розуміти, що є та частина книжкового фонду, яку потрібно мати обов'язково в бібліотеці, навіть якщо щоденно її не будуть брати читачі. Ну, вона має бути, вона має бути. Логічно. Ну, так, да, про що говорити, коли у нас міністра культури немає. А той, що, хоча такий, що у нас був, то може і краще, що його немає, чесно кажучи. Ну, той, що зараз є, все-таки Карандєв. Краще би йому допомогти, щоб він зміг щось зробити. Ну, він ВО, він не буде нічого робити, боюсь, що. Чи ні? Пан Карандєв, Ростислав. Він активно працює. Він активно працює. І от і по книжковій темі теж? Так. Да. Ага, навіть так. Ви з ним мали зустріч? Я мав зустріч, кілька зустрічей. Я виклав абсолютно все, чого я хочу від держави, і я маю надію, що це буде розглянуто. Я бачу ситуацію, що Український інститут книги на наступний рік в бюджеті має суму втричі більше, ніж раніше. Це добре. Я не впевнений, що ця сума збережеться і буде виплачена, але тепер потрібно визначитися, куди вони будуть їх витрачати. Це міністерство робить. Мені дуже важливо від міністерства інше питання. Досі до закону, в якому заборонено продаж книжок з Російської Федерації, не зароблено підзаконні акти. За це який відповідає Зеленський підписав через рік після. Да. Так. Без підзаконних актів закон не працює, угу. Бо контролюючі органи повинні мати інструкції. І ця система повинна спрацювати по вертикалі Держтелерадіо, Міністерства культури, Кабінет міністрів. Так. І тільки після того, як там буде стояти остання крапка, правоохоронні органи повинні прибрати з ринків, з інтернету. Десь книгарень, книжки російських авторів. А зараз це що не відбувається? Не відбувається. Тобто закон прийнятий, а російські книжки ніхто не чіпає? Ніхто не чіпає. Тому що не зрозуміло, як саме це робити? Не зрозуміло, а в законі прямо сказано, що потрібно бути визначено. А цього акту досі не прийнято? Так. Да.
Це випадковість, бюрократична історія, чи чому так відбувається досі? Це стандартна бюрократична історія. Іноді такі історії спрацьовують в плюс, а не в мінус. Бо коли в кінці 16-го року було ухвалено закон, який вводив ліцензування книжок з Російської Федерації, якщо ви пам'ятаєте. Вже ні, якщо чесно. Він обмежив дуже сильно ввезення книжок. Далі, як тільки з'явилися підзаконні акти, росіяни навчилися все робити і наповнили наш ринок. Але було 7 місяців, коли через бюрократію цих документів не було і не можна було ввести нічого. І це були найкращі за попередні роки часи в українському книговиданні. Я ще раз вас не можу не спитати, чому от так сталося, що той закон, про який ми говоримо, який досі там, от ви кажете, по суті, не доведений до кінця, але чому він так довго не підписувався президентом? Чому він був прийнятий, здається, коли там в червні 22-го, а підписаний, по-моєму, там в липні 23-го чи в серпні 23-го? Я думаю, що завжди є купа бажаючих зберегти долю росіян на українському книжковому або взагалі інформаційному ринку. Так як можна завозити книжки через там Польщу чи через що? Через Польщу теж вже не завезеш сильно. Зараз возять безумовно книжки, які виходять в Москві. Вони дуже швидко потрапляють в Україну. Як? Наскільки я розумію, головний шлях це Туреччина і Сербія. Угу. Через Туреччину можна, звісно, так. Да. Тобто зараз, ще раз уважно, от вибачте, це для мене, я вже просто хочу зафіксувати. В Україні можна без проблем знайти книжки, видані в Росії після початку широкомасштабного вторгнення. Я можу сказати навіть так, які видані в Росії 2 тижні тому. Охренеть. Я більше скажу, але українські пірати друкують десятки разів більше, ніж завозять. Пірати мене, чесно сказати, не те, що я розумію, що вас вони хвилюють дуже сильно, і це погано. Я просто маю на увазі. Це 10% ринку. Ну, це багато. Це російська книжка, надрукована в Україні. А от що з вихідними даними Молдова, Казахстан, Литва. Хто це? От що реально видають зараз російського в Україні? Не видаються, завозять. Що це? От що? Що завозять? Да. Перекладні книжки європейські, американські, дуже дорого. Російською? Російською. Ага. Бо значна частина читачів нікуди не перейшла з російської мови на українську. Вони готові платити більше. Вони готові купувати неякісні піратські книжки, м'які обкладинці на поганому папері. Але ми даємо їм таку можливість абсолютно законно. І це ж зрозуміло, що у нас не заборонена російська мова. Ми зараз кажемо не про мову. Ми зараз кажемо про місце видання. Ну, російською мовою, по ідеї, у нас же нічого видавати не можна. Вибачте, це неправда. Ні, можна. Ну, просто, можна видавати. Ну, от я написав книжку, да? Може, комусь це подобається чи це не подобається. Вона вийшла українською, вона вийде через місяць російською, бо значна частина читачів буде читати її російською. А хто читає російською? Да, по-перше, 50+. І давайте теж зрозуміємо, з точки зору патріотичної, може це неправильно забезпечити цих людей книжками російською мовою, виданими в Україні. Але я вам відповідаю на це питання. Якщо ти не даш інформаційний продукт, який цій маленькій кількості населення, але активній, російською мовою, який створений тут, то вона отримає такий продукт або через інтернет, або в паперовому вигляді від піратів звідти. Ну, і чи багато у нас російською мовою видається книжок? Ні. Приблизно 15%, 10-15% від обсягу. Але видаються. Ну, вибачте, не можна мільйони людей одночасно так сказати, а ти більше не читай російською. Ну, як не можна? Воно, звісно, може, і можна. Питання в тому, який ефект буде. Ну, ефекти є. Пірати, які займають частину ринку, і російські видавці. Ми ж не знаємо, скільки читають на російських сайтах. Ну, тобто, грубо кажучи, просто, ну, так. Да.
Ні, ну при бажанні, ну хоча як ти це проконтролюєш? Ніяк ти це не проконтролюєш. Ну, я більше скажу, є російські видавництва, на які були введені санкції ще указом Петра Порошенка. Угу. Пройшло 3 роки. Вже було широкомасштабне вторгнення. Дія санкцій закінчилася. Їх зняли. Їх не продовжили, їх зняли. Ці сайти тепер відкриті. Охренеть. Ну, не будемо піарити їх назви, але я... Не будемо. Я розумію, про що ви говорите. Прекрасно розумію, про що ви говорите. І, до речі, дуже цікаве питання. Чому про них не продовжили санкції? Вибачте, може, питання тупе, але логічне, виходячи з нашої бесіди. Ну, мабуть, потрібно питати тих, хто вводив. Радбіс, Офіс Президента. Я зрозумів. А от масштаби, окей, завезення російських книжок. Невеликі. Невеликі. Величезна сума грошей, бо вони дорого завозяться. Бо за ризик потрібно платити. А це ризик? Ну, ризик вкладення, ризик фінансовий, не ризик того, що комусь скажуть, а що ти зробив, бо закон дозволяє поки що. Ну, так. Да. Да, але це ризик, вони вкладуть гроші в якісь книжки, потім тут введуть закон, і вони втратять, тому мало хто продовжує. Да, а це, я думаю, це оціночне судження, це приблизно від 5 до 10 тисяч примірників щотижня. Угу. Ну, я не знаю, чи це багато, в принципі. Ну, якщо... це в десятки разів менше, ніж було раніше. Ну, тоді, може, треба все-таки поступово дійсно переставати російською все видавати, щоб навіть ті, хто читав російською, поступово розуміли, що, ну, камон. Типу, це дуже дорого завозити з Росії, то, може, простіше українською почати читати. Тим більше, я впевнений, українською то вони знають, це не проблема. Давайте... домовимось про таке. Угу. Для всіх потрібні правила гри. 100%. Ці правила гри повинні бути записані в законодавстві. Це не питання, а от ти видавець, видавай менше, і ти видавай менше. Добре, віддайте свій ринок росіянам. Це питання про те, давайте домовимось, що в цьому році квота 10%, а в наступному квота 8%, а далі 5%. Хочете, вибирайте свою квоту, хочете, не вибирайте, або іншим якимось шляхом. Угу. Зрозумів. Добре, ну і давайте, щоб ми встигли, бо, це, знаєте, як рушниця, яка висить на стіні, вона ж має в кінці вистояти, правильно, у вас там книжка лежить, ваша. Так. Ви розкажіть, будь ласка, про неї, тому що вона досить цікава, і про що вона, і там дещо дуже цікаві істоти зображені всередині, так що прошу. Це мій роман про двійників Путіна, який написаний в цьому році. Угу. Зараз ця тема дуже активно мусується, набагато більше, ніж тоді, коли я це писав. По сюжету тут діють 12 людей, вони всі видумані, в тому числі 5 двійників. Я не впевнений на 100%, що вони існують, але ви можете подивитись, як штучний вони виглядають. Хтось може... Да, я придумав тут всю історію, як ними керують. Оце один з двійників, який колишній бомж. Ну, безумовно, я вивчив якісь документи для цього. Оце інший двійник, який професор фізики. І найколоритніший з двійників – це колишній електрик Хакас з Красноярського краю, який один з головних дійових особ цієї книжки. Я можу тільки один спойлер надати. Одна з героїнь роману вбила Путіна випадково 30 березня 23-го року. Все, що після цього відбувалось, це боротьба двійників та їх власників. В тому числі оцей незрозумілий похід Пригожина на Москву. Угу. Це всього лише спроба посадити в крісло президента того двійника, якого він контролює, замість того, якого контролює ФСБ. Хороша версія, хороша. Тому я впевнений, що тут там і любовна лінія, яка є, буде цікава, і шпигунська лінія, і тут є один українець серед героїв, який якраз займається роботою на території Росії. Читайте. Ех, даруйте ви даремні сподівання, пане Олександре, людям, щоб все так просто.
Я жартую, насправді це хороша художня література, чого ж не почитати, я тільки за. Ну, тим більше я на захист версії, ну не версії, а просто сюжету цієї книжки, я повторю те, що я нещодавно читав, я не пам'ятаю, в якому газеті, але реально, це не британські вчені, це не мем. Реально, там, якщо не помиляюсь, якесь видання, достатньо популярне європейське, зробило дослідження, воно загрузило величезну кількість фотографій Путіна, а вже, в принципі, штучний інтелект, програми штучного інтелекту вміють опрацьовувати їх. Ну, от... Це японці зробили. Японці, точно. І висновок був такий, що дійсно штучний інтелект прийшов до висновку, що є два двійника у Путіна. Оцей мій хакаський двійник, він є тим, на якого звернули увагу японці. Серйозно? Ну, я писав раніше, ніж японці зробили це дослідження, але просто ми повинні зрозуміти, чому японців він так сильно зацікавив. Багато азійських експертів вважають, що Росія все одно розпадеться. Їм цікаво, хто буде керувати тою частиною Росії, яка несе всі ці ресурси, які залишаться в Азії, і які не будуть частиною європейської Росії. Да, бо посередині між двома Росіями буде мусульманський пояс. Ну так, да, Татарстан там і так далі. Да. І це важлива історія, тому в даному випадку керувати цим буде Путін, просто інший. Ну, дайте Бог. Ну, він, на самом деле, то він живий, падлюка. Нікуди він так просто не помре, друзі. На жаль, і раджу вам, тобто, почитайте книжку пана Олександра, це одна історія, але, звісно, коли там сидить якась чергова ГБшна консерва і розказує вам про те, що Путін уже умер, і він у морозильнику лежить і так далі. Ти такий думаєш, ні, ну я все розумію цього чувачка, у нього робота така, так точно, товариш майор, це все я розумію. А от ті дебіли, які з ним в ефірі сидять і на цьому хайпують. Це ж просто. Вони ж працюють не на Україну, вони працюють на власну аудиторію, ну, перед виборами. Ви бачили ці перегляди, коли якийсь там Соловій, там да. Петух, чи хто там ще сидить, чи якась друга птичка, і розказує ту хрень, про яку ми Але ж вони хочуть виявити тих, кому подобається ця інформація. От тут ви праві на 1000000%. Ні, так, технологічно воно то понятно, пане Олександре. Просто я от дивлюся і думаю, люди, ви серйозно? Ну тоді вже почитайте книжку реально художню. А? Оскільки я тепер щотижня комусь з журналістів, здебільшого за кордоном, розповідаю про те, що я думаю про Путіна, бо мене тепер вважають експертом-подвійником. Да, то я можу сказати, що тема двійників, я думаю, буде мусуватися до середини березня наступного року, коли Чому? Відбудуться вибори. І він переобереться. Так. А далі він переобереться і вийде Соловей і скаже, я помилився, оцей справжній. Так а що, можна сказати, що це його двійник? Все одно. А той продовжує в холодильнику лежати, його вже спалили. Вже не потрібно. Чому? А, ну да. Кстати, от слово сказати об этом персонажі, ну ладно, не буду я йому рекламу робити, але там деякі морди, от ти дивишся, ну я не великий спеціаліст, але там же реально, там же ГБ написано просто, от, ну от, я не знаю, прямо от... Ну, ГБшник же, ну от просто штампа нема де ставить, по ньому видно. Так ну. Це ми з вами вважаємо, що ГБшник – це погано, а вони вважають, що ГБшник – це ж еліта. А, це еліта. Ай, шпіон вийді вон. Процитую я один з хороших фільмів, який я дуже люблю з цього приводу. Ну і останнє питання, пане Олександре, ви ж там мені зізнались по страшному секрету перед ефіром, що ви вже не наступну книжку дописуєте. Як ви це вмієте просто робити. Я знаю там всі ці рецепти великих письменників, що там ні дня без там сторінки. Це я розумію. Ну це ж просто можна головою поїхати стільки писати. Зараз Кокотюха десь напружився на іншому боці екрану. Ну, по-перше, я багато років вже спілкуюсь з різними письменниками і всім задаю скажіть, із Кокотюхою. Але я не, його творчу манеру я не знаю. Я знаю творчу манеру він пише дуже значної багато. Частини письменників. І є такі, не буду їх називати, які кажуть, я спочатку складаю всю книжку тут, і потім видаю її на папір. Ну, по-перше, я видаю не на папір, а в планшет, а по-друге, як виявилось, я не можу скласти всю книжку в голові. Тобто ви в процесі? Я знаю, чим у мене закінчиться, але я не знаю там далі. Я думаю на дві глави вперед.
Я дійсно, коли саджусь писати, а я це роблю майже щоденно, то я записую просто ті дві глави, які я сконструював, коли я десь йшов, їхав в машині, обідав. Вона, я не знаю, як взагалі справжні письменники, бо я все-таки в першу чергу видавець, другий письменник, як вони зберігають свою психіку. Бо у мене вже півроку в голові живе Путін і його двійники, а тепер ще знов я скажу про спойлерів наступну книжку. Це похорон Путіна 9 травня наступного року. І все, що йому передувало, і все, що було після того з розпадом Росії на ці національні регіони. Воно у мене тут сидить весь час. От просто весь час. Ну, дайте Бог, щоб воно так і було. Бо, звісно, хотілося б подивитись. Дай Бог дожити до цього моменту. Це буде, я думаю, дуже радісний момент для дуже багатьох людей. Я не впевнений, правда, що після цього все закінчиться, але просто чисто посмотреть, як этот тупир здохне, це, в принципі, это good. Ще б, звісно, класно, якби гроб з ним уронили. Може, ви такий ведете? Ні, ну це вже якесь шоу Бенніхіла, тоді буде не треба. Ні, він буде в мавзолеї, я впевнений, що ця історія буде, і Леніна винесуть звідти. Потрібно ж звільнити місце. Не може бути общага. Треба колом проштрикнути, щоб не встав, падло. Ладно. Тому, друзі, читайте книжки і у пана Олександра, і будь-які, тому що читати треба. Не беріть з мене приклад. Я поганий приклад, тому беріть приклад з пана Олександра. Олександр Красовицький, власник і головний редактор видавництва «Фоліо». І от це книжка прекрасна, яку теж раджу почитати. Якщо у вас черговий раз напад путінофобії, то от, будь ласка. Так сказати, заземляйтесь, друзі, заземляйтесь. Дякую вам дуже за розмову. Хай все буде добре. До зустрічі, побачимось, почуємось.